У США через негоду скасували майже 5 тисяч авіарейсів. Хуртовини нині найбільше дошкуляють Нью-Йорку, Бостону і Філадельфії. Синоптики попереджають, що негода триватиме ще кілька днів. А у місті Піттсбург, що у штаті Пенсильванія, обвалився міст. Щонайменше 10 людей травмовані. Споруда стара, зведена майже 50 років тому, тож, ймовірно, не витримала ваги снігу. Цікаво, що влада кілька тижнів тому виділила гроші на ремонт цього мосту. На уламках траси застряг пасажирський автобус. Рятувальники утворили живий ланцюг, щоб витягти постраждалих. Через завал був пошкоджений газопровід.